питаннях забезпечення армії. У нас вони є. Це позор, скрепісна. Перше, моя пропозиція, відповідальних за ці питання передати документи в прокуратуру і судити по всій строгості. Тому що ми відправляємо людей на схід. А там кров. Вже приїхали центр, будуть їхати далі. Вас пропонують матері, які будуть ховати своїх дітей. Це і перше. Друге. У нас є чудовий депутатський корпус, який вирішує дуже багато питань в області. Пропозиція наступна. Якщо не буде сформована комісія, не буде виправлена ситуація, пропоную. Я думаю, громада і самооборона це зроблять. Вивезти депутатський корпус на полігон, нехай вони проживуть в тих умовах на протязі 5 суток. Тобто я думаю, що вас вже правильно відправляєте людей. Включно з паном Троценком і всім керівним складом, щоб ви зрозуміли, де люди мають бути, якщо люди мають спати. Зі сходу телефонують. Люди по 45 днів сидять у копах. Якщо їм мівіна попадає, це за щастя. Тому задумайте, що ви робите. Тому що прийдуть хлопці зі сходу, які виживуть, і вернуться сюди. Повірте, вони прийдуть настільки озлоблені, що вас всіх в першу чергу поведуть на місце. За те, що ви продали український народ. Тому прошу громаду підтримати самооборону цих питань. Дякую. Дякую вам.